завжди перші й непереможні воїни десантно-штурмових військ Збройних сил України дають гідну відсіч ворогу. Про бойовий досвід, борщ від місцевих та як наші хлопці приймають бій, навіть коли перевага не на їх стороні. Говоримо з житомирським десантником. В армії я з 2013 року, тоді ще на мирній Україні, пішов служити після закінчення університету. Після цього далі події 2014 року так і залишився, в принципі, в армії. Війна почалася для нас ще тоді. Не всі це розуміли, що нас дуже, скажімо так, непокоїло. 24 лютого все-таки змінило українців. Скажіть, де ви зустріли це повномасштабне вторгнення? 23 лютого я заступив в наряд. Війна для мене почалася, скажімо, з самого ранку. Зустрів я її на місці несення служби. Далі вже розвиток подій, він сам диктував правила. В принципі, всі були готові. Ми воювали з 2014 року, повторюся ще. Тобто не було жодного військовослужбовця, що в частині, що в принципі в десантно-штурмових військах загалом. Не було жодного військовослужбовця, який би був не готовий до ведення бойових дій. Куди направили вас? Перша моя поїздка була стримати прорив противника в напрямку Києва зі сторони Білорусі, з Малинського району. Тобто задача стояла не допустити проїзд колони техніки противника, за необхідності підривати мости, тобто проводити, скажімо так, невеличку, ну, скажімо так, малою групою, невеличку диверсійну діяльність, яка б змусила, ну, всі розуміли, що в лоб зустріти таку махіну, ну, в принципі, якби ми не зможемо фізично. Да. Тобто тут була сутичка Давида з Голіафом. Ми всі прекрасно розуміли, що якщо піти на рожон, війна б закінчилася так, як вони планували, за 3-4 дні. Тут треба було брати хитрістю і, в принципі, ставка на це зіграла. Прорив зупинили, наскільки це було можливо. Всі спроби, скажімо так, укріпитися противника на тих чи інших напрямках, вони зазнавали невдачі. Велика заслуга в цьому, і, ну, вона не можна її преуменшувати, це заслуга саме звичайних громадян, да, які стали на правильну сторону, скажімо так. Казав мій товариш, все-таки в своїй країні воювати веселіє. Хотіли Київ взяти за 3 дні, а війна повномасштабна вже триває понад півроку. Скажіть, як це вдалося? Нас є за що воювати. Ну, одне діло, якби я пішов в Росію, я б не розумів би, що я тут роблю, для чого я тут. І, ну, в принципі, оцінив би там, допустимо, переважаючі або сили противника в техніці, або в особовому складу, я подумав би, та ну, для чого воно мені, да? Тут я розумію, що, ну, ззаді мене, ну, звичайне мирне населення. Тут проживають мої діти, тут, ну, моя сім'я проживає. Я прекрасно розумів тоді, що якщо їх там не зупинити на Херсонському напрямку, на Київському напрямку, то, ну, через день-два вони будуть в Житомирі. Там в Житомирі, Вінниці. І завжди говорю хлопцям, що якщо хлопці із Закарпаття не допоможуть хлопцям із Сходу відтіснити противника, то потім на Закарпаття не буде вже кому зупиняти їх. І що немаловажний аспект, це досвід. Досвід. Їхня армія, да, вона, як мені подобається ця фраза, вона не велика, вона длінна просто. І... Тобто їх багато, але сенсу немає? Да, да, ну, є, ну, то, що там, ну, іноді розказують, там є люди, які вміють воювати, які, ну, мають досвід ведення бойових дій, мають досвід там чеченських, ну, війнах. Да, ну, є такі, але їх не так багато, як, ну, як вони там собі планували, як вони там собі розказували. І що, ну, саме, якби, немаловажне, да, ці люди, вони самі розуміють безсмисленість іменно цієї війни з їхньої сторони. Тому ми морально, ну, ми морально просто. Ти розумієш, що там, допустимо, приїхав якийсь населений пункт, ти куди не приїхав, як тільки місцеві дізнаються, що ти, ну, українські збройні сили, то тобі зразу, от, ну, мені подобається ця картина, коли тобі відрами борщ несуть. Ну і ти розумієш, що ти за цей борщ, от за цей борщ ти і воюєш. Не в тому плані, що, ну, тебе підкупили, а просто ти розумієш, це менталітет цих людей.
Ви сказали, що воюєте з 2014 року. Чи змінилося відношення місцевих? Ну, східне, ну, якби, так, ну, в кожен населений пункт, куди ти приїжджаєш, да, ти розумієш відношення. Східний напрямок, ну, нема що приховувати, там, якби, мало таких, хто настроєні, там, жорстко проукраїнське, да. Південний напрямок, Полісся, ну, тут без варіантів. Тобто там, ну, на східному напрямку, в принципі, ті, хто були, скажімо так, українські налаштовані, їх або витіснили звідти, да, або там вони зазнавали репресій, жорстких репресій, або вони просто, ну, змушені були переїжджати сюди на, скажімо так, на західну частину України. Тому там уже якби там залишилися ті, хто або, ну, хто не має куди їхати, або ті, хто якби підтримує саме путінський режим. Ви пригадували, що деякі з російських військових самі розуміють, що, ну, нема за що їм тут воювати. Чи були випадки, коли самостійно здавалися в полон? Ну, в мене конкретно вже з 24 лютого таких випадків не було, а от, ну, з 2014 року, ну, коли була, ну, війна саме на сході України, так, і неодноразові такі випадки, і там тотальний просто... Тотальна диктатура. Тобто вони, ну, самі пояснюють то, що якщо він не піде воювати, ну, проти нас, то його сім'ї буде погано там проживати, скажімо так. Те, що роблять наші військові, це просто неймовірно, насправді. Чи можете ви пригадати в своїй службі якісь такі епізоди, бойовий досвід, якісь такі ось історії є в вашому? Ну, що саме немаловажно, ну, там ці тіктоки дивляться, да, от, ну, в своїх випадках, це все завжди на такому веселі проходить, що, ну, тут є місце гумору, є місце приколам, і, ну, ну, реально вони настільки добрі, ну, ці приколи, що ти просто розумієш, ну, цю армію не перемогти, поки ми воюємо і сміємося, ну, самі з себе, з противника, ну, тут, якби, без варіантів. А з лютого місяця можете пригадати? Ну, ось ви розповідаєте, що ви знали, що на вас суне колона танків. Подобається завжди, що в місцевих для них все танк. Ну, вони не, ну, не розуміються, якби, на військовій техніці. І от це проходить дзвінок, все, на вас там їде певна кількість танків. І я якби, ну, прикинув сили і засоби, якими можна стримати дану колону, якби розумію, що, ну, буде трошки жарковато. І тут звучить фраза, там, певна кількість кольосних і певна кількість гусеничних. Так, уже стає трошки проще, вже розумієш, так, з кольосними танками ми розібралися, залишилося розібратися з гусеничними, що там. В ітогі виходить, що жодного танка там не було, була там БМП, БТРи, там, САУшки, но не танки, якби, ну, місцевих, для них все танк. Бій під, ну, під одним із населених пунктів Херсонщини. Також сили противника превосходили нас в техніці. У живій силі противника також, але, ну, основна перевага була в техніці. Тобто у них, да, у них дійсно, ну, цього не забереш. У них з часів Радянського Союзу зараз набуває обороноспроможності іменно. В плані техніки вони, ну, фізично нас просто превосходять. Але, ну, скажімо так, я не буду там говорити конкретно там за себе, чи я буду говорити за групу. Да? Все було настільки чітко спрацьовано, і їхній розрахунок, тобто вони нав'язали нам бій, ми прийняли бій, да? І вони почали відходити. В принципі, якби ми зрозуміли і вчасно зрозуміли їхній намір, вони думали, що ми відійдемо також. І вони навели арт-вогонь іменно на місце, куди, якби, за їхнім планом ми мали відійти. І, в принципі, якби, ну, якби ми реально відійшли, тоді, ну, нам би в тій посадці, напевно, вже було б і кінець. Да? Але, ну, силами групи ми піджалися навпаки ближче під них. Вони не чекали того, що ми будемо там. Вони після арт-підготовки думали, що нас вже, ну, якби, можна під'їхати, зачистити. Ми їх зустріли навпаки вже ближче, чим. Як, в принципі, налаштовані зараз? Так, ну, на перемогу. Ось скоро кримські кавуни буде, херсонські кавуни скоро будемо їсти. На наступний рік планую в Ялту з'їздити на відпочинок. Хочу подякувати вам
від нашої редакції, від всіх українців за те, що ви робите. Дякую вам.